З наркоманією серед неповнолітніх борються повсякчас. Попередити поширення наркотиків серед підлітків взялася обласна координаційна рада. Її члени протягом 7 місяців курсували регіоном. Побували в Нікопольському, Новомосковському, Павлоградському, Кам'янському, Дніпровському, Синельниківському та Криворізькому районах. На місцях налагоджували комунікацію правоохоронців, освітян, медиків та громадськості і виробляли алгоритм співпраці. Наразі рада підбила підсумки, слухала їх наша Лада Донець. За 7 місяців роботи координаційної ради з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх вже є перші результати. Членам комісії вдалося згуртувати та налагодити комунікацію між правоохоронцями, освітянами, медиками та громадськістю області. Людям це треба. Люди восприйняли на ура, люди, коли знали, що створилася така рада, яка не все одно, що відбувається з нашими дітьми, вони просто раді нас бачити і участвувати в цьому процесі. Цим ніхто ніколи не займався. Ви розумієте, ніхто ніколи не проявляв інтерес. Те, що пишеться на бумагі, і те, що на самом деле якісь дії відбуваються, люди побачили різницю. Ми показали, що нам не все одно, ми лично виїжджали, непосередньо об'їздили всі територіальні громади. До діалогу на кричущу тему долучилися в усіх куточках Дніпропетровщини. На кожній зустрічі були і представники ювенальної превенції. На зараз ми маємо те, що кожен заклад освіти має свого ювенала. Ми видали спільний наказ, в якому ювенал закріплений за закладом освіти. Ювенал зараз не використовується не за призначенням. Ювенальний поліцейський знаходиться з дітьми в освітньому середовищі та з їх батьками. Поліцейські зараз мають чітке розуміння, як взаємодіяти з освітянами та медиками. А завдяки алгоритмам, розробленим координаційною радою, знають, як діяти, якщо виявили дитину з наркотичним отруєнням. Медики ж зазначають, робота результативна. В обласному реабілітаційному центрі за 3 місяці вже пролікували 12 підлітків з наркозалежністю. Медицинська сторона – це те, що ми зробили тренінги для педагогів, для психологів, для зустріч, які у нас були, по обучению педагогов первым признаком наркомании. То есть это то, что сегодня может говорить о том, что как выявить среди учащихся такую группу. У 2022 році роботу з профілактики підліткової наркоманії продовжать. Ба більше, координаційна рада планує розробити регіональну програму з протидії поширенню наркоманії серед підлітків. Якщо її узгодять депутати облради, документ винесуть на розгляд до Верховної Ради. Плани амбітні – тиражувати досвід на всю Україну. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».